Кільком десяткам абітурієнтів, які напередодні складали тестування з хімії, доведеться зробити це повторно. Усе через мобільні телефони. На іспитах мобільника суворо заборонені, але дехто таки вирішив схитрувати. Втім, правоохоронці, які стежили за порядком під час ЗНО, легко виявляли таких порушників за допомогою металошукачів. Щоб запобігти списуванню, цього року спеціально запровадили так звані технологічні перерви, під час яких і проводили перевірки. Загалом бажання складати тести з хімії виявили більше 50 тисяч випускників шкіл, але на іспит прийшли лише 90% зареєстрованих. Правильні відповіді оприлюднять сьогодні о 16:00, а результати тестів вже після 18 червня.